За своє життя я тричі був у Франції, але жодного разу не куштував ні слимаків, ні устриць. Скажу чесно, боявся. Але Франція наздогнала мене в Хмельницькому, тому що тут, в М-кафе, можна скуштувати свіжі устриці. Я їм довіряю, тому не боюся. Скуштую сьогодні. Мене вже зустрічають. Знайомтесь, друзі, це Анастасія, директор МКП. Привіт. Привіт, Антоне. Слухай, я бачу, що устриці вже тут, вже чекають мене. Ні, ми будемо з тобою їх куштувати на другому поверсі, але це кількість наших продаж протягом устричного четверга. Стільки з'їдають устриць за один четвер? Так. А напій, розкажи мені про нього. Це наш традиційний італійський напій лімончелло, який ми готуємо у нас в кафе. І ним ми проводжаємо наших гостей. Ну, ми ще не прощаємося, тому нас проводжати не треба. Навпаки, ходімо, познайомиш мене з невідомим світом Франції. Ходімо. Сьогодні МКП пригощає устрицями, а Настя, як ніхто, знається на цій страві. Скільки видів устриць є в МКП? 9 видів. Чим вони відрізняються? Країна-виробник – це Україна, Ірландія та Франція. Є багато суперечок, знаю, з приводу українських устриць, тому що кажуть, що в Чорному морі не може бути устриць. Звідки вони беруться? Є спеціальні басейни і устричні ферми, в яких створені умови для вирощування устриць в Україні. І вони нічим не поступаються за кордоном? Ні. Тоді давайте покличемо нашого шеф-кухаря і розпочнемо нашу дегустацію. Денис. Привіт. Доброго дня. Устриці повинні подаватися охолодженими. Угу. А вони встигають охолодитися? Я знаю, що довго відкритими вони бути не можуть. Так, вони встигають. Скільки устриця живе після того, як Денис її відкриє? Одну хвилину. В які дні можна скуштувати устриці? Лише в четвер. Чому саме четвер? Тому що ми тільки почали прививати культуру споживання устриць. Угу. І четвер. Для того, щоб вони були максимально свіжими в один день? Так. Це все? Це вже готова подача? Так. Дякую, Денис. Вам також дякую. Смачно. Дякую. Дякуємо. Так, в нас сьогодні на тарілці декілька видів устриць. Чи можеш ти отак зовні виділити для себе, які устриці сьогодні ми скуштуємо? Звичайно. Які? Ми будемо куштувати скіфію Україну, так. Ми будемо куштувати Францію Королівська Роял, угу. Ми будемо куштувати Муірген Ірландія. Яка країна з цих трьох найрейтинговіша в подачі устриць, скажімо так? Звичайно, Франція. Франція все ж таки такий законодавець цієї устричної моди. І сьогодні Роял, якщо не помиляюсь, це одна з найдорожчих. Дорожчих, так, і найсмачніших устриць. Французька Королівська Роял, вона має насичений смак лісового горіха та після смак кавуна. Муірген Ірландія, вона така солена, ну і, звичайно ж, наша скіфія, файна устриця, має такий насичений смак моря солений. Що ж, друзі, історичний момент. Переходимо до дегустації устриць. Так, беремо устрицю. Як правильно брати? Так. Як зручно? Да. Угу. З чим взагалі їдять? Або з лимоном, або з соусом. Але з лимоном лимон підкреслює смак цієї устриці. Поливаємо лимоном. І? Випиваємо. Що я маю відчути, як я скуштую? Смак моря. Ну, запах моря я точно відчуваю вже. І якщо це ще й додає здоров'я, то, як на мене, це одна з топових страв повинна бути в житті кожного мужчини. Тому що це дійсно смачно. Тепер ми скуштуємо Францію, Королівську. Це дивно, але я правда відчув кавун. Можливо, це ти мені внушила цю думку. І залишилася ще українська устриця і соус, який ми ще не куштували. Що це за соус? Це соус на основі віно б'янко з додаванням маринованої кримської цибулі та цукрової пудри. Направду, більш солодка. Мені здається, навіть французька була солодша. Так. Ця солона
Настя, я дякую за те, що відкрила мені двері в цей незвіданий мені світ устриць, тому що я певен, що цей світ, відкрившись, вже точно ніколи не закриє мені двері. І якщо раніше я боявся скуштувати цей продукт, тепер я знаю точно, наскільки я втратив багато часу. Дякую тобі. На завершення можу порадити одне. Ніколи не обмежуйте себе в часі на задоволення.